Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо з вами в'язати ось таку красуню. В'язати будемо з ярнард джинсу, основний колір, допоміжний. І для вушок я взяла схожий колір, але Ghazal Baby Cotton. Він більш м'яко лягає у в'язаному полотні, і для вушок підходить краще у цьому випадку. Але якщо ви будете в'язати з джинсу, також вийде чудово, тож можете в'язати з двох кольорів. І декілька слів про те, як взагалі будемо в'язати цю іграшку. Голову ми розпочинаємо в'язання з носика, змінюємо колір і продовжуємо до маківки, де вже закриваємо отвір. Вушка. Внутрішній бік у нас стовпчики без накиду, зовнішній – шишечки. Вушка до голови пришиваємо. Над очима в нас смужечки з повітряних петель, які ми також пришиваємо. Очі на безпечному кріпленні, розмір 8 мм. І носик та вуса – це вишивка нитками муліне. Далі, тулуб. Ми починаємо з в'язання лапок. Окремо в'яжемо 4 лапки, потім в'яжемо овал і по ходу в'язання лапки приєднуємо і потім вгору продовжуємо в'язати все суцільним в'язаним полотном. Тобто лапки ми не пришиваємо, а вони вже в'язані. Єдине на тулубі пришиваємо маленький хвостик. Потім, дов'язавши, ми тут зшиваємо петлі, залишаючи шию, пров'язуємо ще 2 ряди, причому пров'язуємо їх таким чином, щоб тут була не рівна лінія, а трошечки донизу. Спереду ми будемо пров'язувати декілька сполучних стовпчиків, щоб у нас голова була не ось так, а ось так, з невеличким нахилом. Наче все розповіла. Гачок в мене 1,6 мм, і також нам, звісно, знадобиться голка, ножиці і холофайбер для наповнення іграшки. Тож можемо розпочинати, і першу деталь, яку будемо в'язати, це голова. Беремо більш темний колір, робимо кільце і прив'язуємо в нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце. І в першу петлю робимо сполучний стовпчик. І повітряна петля для підйому. Можна в'язати без сполучного стовпчика і повітряної петлі, а одразу починати в'язати другий ряд у першу петлю, тобто в'язати по спіралі. Робіть, як вам більш зручно, як ви звикли, схема буде однакова для обох варіантів. У другому ряді ми робимо 6 збільшень, тобто у кожну петлю ми прив'язуємо по 2 стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна. Далі, у третьому ряді ми робимо 4 збільшення і всі їх робимо у нижній частинці голови. У мене це буде по 2 петлі з боків від сполучного стовпчика –
Тож, я розпочинаю зі збільшення. У наступну петлю також робимо збільшення. Потім прив'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І коли в нас залишається вже дві петлі до кінця ряду, ми знову робимо два збільшення. Сполучний у першу петлю і повітряна. Ми робимо усі збільшення з одного боку, для того, щоб у нас була ось така форма. Не рівномірні збільшення, а ось так трошки догори носик. Тож, у наступному ряді ми також робимо збільшення знизу. Спочатку прив'язуємо один стовпчик у наступну петлю збільшення. Потім прив'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І так само, коли в нас залишається дві петлі до кінця ряду, робимо збільшення і потім один стовпчик, сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер у нас у ряді 18 петель і наступні два ряди, 5 і 6, ми прив'язуємо без змін по 18 стовпчиків без накиду у ряді. 1, 2, 3, 4, 17 і 18 стовпчик у шостому ряді ми до кінця не прив'язуємо, а беремо основний колір і змінюємо ниточку. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У сьомому ряді ми робимо три збільшення, але тепер вже не знизу, а зверху. Тож, перевертаємо нашу деталь і розподілюємо так, щоб ось цей шов у нас йшов посередині. І дивимося, що десь ось тут нам потрібно зробити збільшення. Між ними буде по одному стовпчику збільшення. 2, 4, 6. Отже, прив'язуємо 6 стовпчиків по одному. 1, 2. При цьому першу ниточку ми закріплюємо поміж стовпчиками, щоб згодом її обрізати. 3, 4, 5, 6. Робимо перше збільшення. 2 стовпчики в одну петлю. Прив'язуємо один стовпчик. Далі робимо друге збільшення. У наступну петлю один стовпчик. І робимо третє збільшення. Ниточку першу ми можемо вже обрізати. І основним кольором продовжуємо в'язання. До кінця ряду ми прив'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю.
закінчуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо петлю підйому. І у нас, бачите, як змінив напрямок силует голови. Далі, восьмий ряд, і ми знову робимо три збільшення зверху з інтервалом в один стовпчик. Починаємо з одного стовпчика у кожну петлю. Доходимо до збільшень і дивимось, де в нас тут буде петля посередині. Це ось друга петля центрального збільшення. Тож, орієнтуючись на неї, прив'язуємо перше збільшення, у наступну петлю один стовпчик, друге збільшення, у наступну петлю один, третє збільшення і в наступну петлю, і далі вже до кінця ряду, по одному стовпчику. Сполучний стовпчик у кінці і повітряна петля. В'язане полотно в нас ще більше пішло вгору. І в наступному ряді, у дев'ятому, ми робимо зверху вже 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Знову перевертаємо і намічаємо собі, що ось у нас центральна петля. Ось так. І від неї у нас іде одне збільшення, друге, третє. А перед ними 2, 4, 6, 7 стовпчиків буде. У вас можуть значення відрізнятися, тож ви розраховуєте за своєю деталлю. 4, 5, 6, 7. Перевіряю ще раз. І починаю робити збільшення. Перше збільшення – один стовпчик. Друге збільшення – один. Третє – один. Четверте – один. П'яте – один і шосте збільшення. Решту петель прив'язуємо по одному стовпчику без накиду. Сполучний у кінці і повітряна петля. Зараз у нас 30 петель у ряді, і в 10-му ряді ми робимо також 6 збільшень, але вже рівномірно по колу. Тож ми прив'язуємо один стовпчик, у наступну петлю другий стовпчик, у третю петлю робимо збільшення. Далі, один, два, три, чотири стовпчики по одному, збільшення. Один, два, три, чотири, збільшення. Один,
два, три, чотири, збільшення. Один, два, три, чотири, збільшення. Один, два, три, чотири, збільшення. Один, два. Завершуємо ряд. І тепер у нас у ряді 36 петель. Далі, наступні 6 рядів з 11 по 16 включно ми прив'язуємо по 36 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 35 і 36. Усього ми з вами прив'язали вже 16 рядів, і з 17-го ряду ми починаємо йти на зменшення. У кожному ряді ми будемо робити по 6 зменшень, починаючи з інтервалу у 4 стовпчики без накиду і завершуючи вже в 21-му ряді 6 зменшеннями поспіль. Але перш ніж це робити, нам потрібно вишити носик і закріпити очі. Носик я вишиваю ниточками муляне у всі 6 ниточок. І ось так із центру на 2 ряди ми вишиваємо трикутничок. Рівномірно розправляючи ниточки. Далі робимо ще смужечко вниз. Можна спочатку закріпити очі. Просто я вже гачком намітила собі місця, тому мені зручно рівненько вишити носик. Якщо вам незручно так, то спочатку робимо очі і вже потім посередині носик. І також вишиваємо рисочки вусиків. Очі закріплюємо між 9 і 10 рядом від носика. Ми саме в цьому ряді робили 6 збільшень і зручно розташувати очі від першого збільшення до 6. І закріплюємо на зворотному боці. Тепер з пряжі, з якої ви будете робити вушка, ми прив'язуємо 5 повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ниточку обрізаємо так, щоб у нас вистачив кінець для пришивання. І ось так над оком цю смужечку пришиваємо. І от тепер, коли обличчя в нас повністю зроблене, можна також наповнити носик вже і починаємо робити зменшення. Один, два,
зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. І так до кінця ряду. Наступний ряд починаємо зі зменшення. І прив'язуємо 3 стовпчики. 1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. І продовжуємо. Чим вужче в нас залишається отвір, тим щільніше ми наповнюємо голову голофайбером. І продовжуємо робити зменшення. У наступному ряді вже з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2. Зменшення. 1, 2. Зменшення. 1, 2, зменшення і так далі. В наступному ряді в нас між зменшеннями залишається вже 1 стовпчик. Зменшення. 1, зменшення. 1, зменшення. 1, і продовжуємо до кінця ряду. І нам залишається ще один ряд, у якому ми робимо 6 зменшень поспіль. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. У першу петлю сполучний стовпчик. Повітряна петля. І залишаємо довгу ниточку, нею ми будемо потім голову пришивати до тулуба. І поки що отвір можна не стягувати, щоб нам зручно було сховати ниточки від вушок. Тож на цьому першу частину ми завершуємо. Зустрінемось у другій.